Я, Микола Даделюк, розпоряджую оцим, що все моє майно, рухоме і нерухоме, вартості понад мільйон доларів, переходить на власність мого сина Ярослава. Але під умовою, що він поїде до Старого Краю і там одружиться зі свідомою українкою. Що ти думаєш про жінок? Чуєте? Властиво? Мені б'ється воістину героїчне серце. Він американець, світова людина, з іншою душею, з іншими поглядами. У нього нема української душі. Там в Америці я мав одну душу, а приїхав сюди, я почуваю, що маю дві. А ти поїхала за мною до Америки? Ви що, маєте там ґрунт і хату? Мамо, не роби такого страшного обличчя, бо виглядаєш як здушеного гірок. На себе подивись. А ну що й таке мені на тому місці дає зір? Тихо! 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 Ля-ля-ля! Рекламу я зробив прекрасну, чисто по-американськи. Так що, скоро про нас прознають.